Як кожен хороший господар дбає про чистоту свого двору, так і кожен працівник про чистоту робочого місця і навколо нього. Саме тому у рамках щорічної всеукраїнської акції «Зачисти довкілля» відбулася загальнообласна толока. До Дня благоустрою долучилися і працівники обласної військової адміністрації. Понад 100 працівників розчистили територію навколо головної адмінбудівлі Закарпаття. Сквери, де часто полюбляють відпочивати ужгородці, прибрали від залишків гілок, минулорічного листя та сміття. Тепер тут охайно та чисто, і хотілося б, щоб так було якомога довше. Такі толоки, відповідно до розпорядження голови ОВА, провели в районах області. Там до Дня благоустрою долучилися представники органів влади, місцевих громад, установ та організацій, зібравши свої населені пункти і прилеглі території від сміття та відходів. Пише на своїй сторінці перший заступник голови Закарпатської ОВА Мирослав Білецький.